Вітаю. На Суспільному інформаційно-аналітична програма сьогодні головне. В прямому етері будемо говорити про головні події Черкащини. Я Максим Дубінський, жест та умова Галина Абраменко. В новинній студії Станіслав Шемет. Стаса, вітаю. Вітаю, Максиме. Сьогодні з гостями студії будемо говорити про новий розподіл Черкащини на карантинні зони та про створення тимчасового шпиталю для хворих на COVID-19 в пологовому будинку Черкас. Стасе, що ще сьогодні відбулося цікавого в області? Тож, далі в ефірі Суспільного про новини. І спочатку коротко. В Атутіно від сьогодні у червоній зоні, як змінилося життя у місті. Чверть шкіл Черкащини відправили на дистанційку. Як такі уроки відбуваються у Сводівоцькій школі? Прижився і на Черкащині, як кримський інжир, переселенець Асан Саліджано вирощує у селі Леп'янка. А у черкаському зоопарку осінньо-зимовий режим. Що змінилося для тварин і відвідувачів? Тож, від сьогодні у місті Ватутіне діє червона карантинна зона. Про це повідомив заступник міського голови Юрій Кубявка. З його слів, минулого тижня у їхньому населеному пункті, де проживає 16 тисяч осіб, на ковід захворіла сотня людей. Як змінилося життя міста, розкаже Тетяна Недбайло. Це Ватутінська школа номер 6, де навчається 350 дітей, говорить директор Василь Дмитренко. Каже, діти з 26 жовтня на канікулах і з наступного тижня розпочнуть дистанційне навчання. Нині тестують зв'язок із учнями за допомогою соцмереж та відеозв'язку. Приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, картопельки. Досить, Катюшенька. Ти молодчинка. В даний час вони на канікулах, але ж вчителі вже зв'язуються з ними, влаштовують зв'язок. Так що ми готові і до очного, і до дистанційного навчання. Дитсадки у Ватутіному не закривали. Ось це дошкільний заклад «Світлячок». Сьогодні тут відсутня третина вихованців, розповідає завідувачка Людмила Івченко. І додає, яких норм вони зараз дотримуються. Кожного ранку проводиться температурний скринінг працівників дошкільного навчального закладу і дітей. Батьки на територію закладу не пускаються. Дотримуємося дистанції 1,5-метрової, дотримуємося санітарно-епідеміологічного режиму у приміщенні закладу. Через кожні 2 години проводимо дезінфекцію. Пенсіонерка з Ватутіного Любов Бондаренко каже, хоч обмеження їй не подобаються, але вважає їх необхідними. Зараз така обстановка в Україні, що треба берегти своє здоров'я і здоров'я навколишніх людей. Чула, що дуже тяжко люди переносять. І кожен старається зберегти своє здоров'я. Стараюся не виходити лишній раз на двір, а тільки по потребі взяти ось хліба і йти додому. Єдина маршрутка, що їздить містом, курсуватиме і надалі, розповідає директор Ватутінського автотранспортного підприємства Василь Стрижак. Каже, після кожного рейсу в салоні прибирають та дезінфікують поручні. Даний маршрут виконується протягом дня 3 рейси. Інтервалість між рейсами там 4-5 годин. Дозволяється посадка тільки в масках і тільки не більше посадочних місць. За словами заступника міського голови Ватутіного Юрія Кубявки, крамниці не закривали. Вони працюють із дотриманням карантинних норм. Покупці заходять, щоб були всі в масках, дистанції притримувалися. Оце в нас тут ось так зроблені отакі ці ограждення, щоб сюди не проходили люди. Отак вони стоять. Дезінфектори стоять у нас. І там. Виконувачка обов'язків головного лікаря Ватутінської міської лікарні Олена Юрженко розповідає, минулого тижня зафіксували 20 випадків коронавірусу. Загалом, каже, на ковід у місті нині хворіє сотня осіб. КНП «Ватутінська міська лікарня Ватутінської міської ради» не є лікарнею першої або другої хвилі, тому що у нас відсутній кадровий потенціал. І у нас немає анестезіологів. Вони оглядаються сімейними лікарями, легкі лікуються вдома, а тяжкі вже скеровуються в інші лікарні. Тетяна Недбайло, Томас Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Нагадаю, рішення про зарахування Ватутіного до червоної зони Держкомісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила 30 жовтня.
Обмеження діятимуть протягом 2 тижнів. Крім Ватутіно, до червоної зони на Черкащині увійшли міста Золотоноша, Канів та Сміла, Монастирищенський та Тальнівський райони. І докладніше про ситуацію в Ватутіному і на Черкащині. Далі з гостем студії Суспільного Максим Дубінський. Погодь. Дякую, Станіславе. У нашій студії телефоном, зв'язком з нашою студією, головний лікар-епідеміолог Черкаської області Людмила Кравченка. Пані Людмила, добрий вечір. Чуєте нас? Доброго вечора, студія. Чую вас добре. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, як розподіляють на карантинні зони, хто приймає це рішення і від яких показників це залежить? Рішення про вхід у відповідну зону приймає Державна комісія з питань ТЕБ та НС. Державна комісія, наголошує. Все це відбувається відповідно рівня захворюваності. Відповідно даного рішення Черкаська область відповідно від сьогодні поділена на такі зони, тобто червона зона і помаранчева зона. До червоної зони ввійшли місто Ватутіно, місто Золотоноша, місто Канів, місто Сміла та 2 райони – це Монастирищенський та Тальнівський район. Донедавна ще й Смілянський район був у червоній зоні. Де він нині? Перейшов до помаранчевої? Наразі він відноситься до помаранчевої зони. Тобто показники захворюваності там зменшилися? Люди одужали? Дійсно, показники захворюваності зменшилися, тому було прийнято рішення про переведення Смілянського району до помаранчевої зони. Пане Людмило, ми щойно подивилися в сюжеті, що в Ватутіному продовжують курсувати громадський транспорт і не закрили садочки. Поясніть, які діють правила та обмеження в червоній зоні? Відповідно пункту 15 постанови Кабінету міністрів від 22 липня 2020 року номер 641 про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів на території області із значним поширенням COVID-19 забороняється: перше, відвідування закладів освіти здобувачами освіти, крім учнів спеціалізованих шкіл, навчально-реабілітаційних центрів за умови дотримання санітарних та протиепідемічних заходів. Друге – це приймання відвідувачів господарювання, які проводять діяльність у сферах культури, крім відвідувачів автоконцертів. Наступне – це прийняття відвідувачів у торгово-розважальних центрах, приймання відвідувачів інших закладів розважальної діяльності, а також відвідування отримувачами соціальних або реабілітаційних послуг, установ і закладів, що надають соціальні або реабілітаційні послуги сім'ям, які потребують і або проживають в складних життєвих обставинах. Пані Людмила, а хто контролює дотримання карантинних вимог? Дотримання карантинних вимог в нас на даний час контролює Держпродспоживслужба, Головне управління Черкаської області та Національна поліція. Чи є обмеження щодо виїзду-в'їзду з червоної зони? Чи не перебувають люди в якісь особливі резервації? Ні, люди не перебувають. Наразі в резервації. Яка динаміка випадків ковід в області з початку карантину? Чи можна сказати, наскільки збільшилося і скільки наразі в області хворих? На сьогоднішній день на території Черкаської області захворіло 9422 особи, із них 899 – це медичні працівники. На жаль, епідемічна ситуація з ковідом у нас погіршується, тому що це ще враховуючи те, що у нас розпочався епідсезон по грипу, тому люди стали частіше хворіти і звертатися за медичною допомогою. А коли прогнозується пік захворюваності? Чи можна ставити якісь прогнози? Ну, прогнозувати пік – це досить складно, хоча враховуючи те, що ми зараз в епідсезоні по грипу, тому десь очікуємо кінець грудня, листопад. Точно сказати цього не можна, але враховуючи те, що це епідсезон по грипу, тому десь приблизно листопад-грудень. Пані Людмила, чи можна очікувати спад захворюваності навесні? Вже весна. Ну, враховуючи те, що коронавірусна хвороба, це вона досить стійка до низьких та високих температур, тому говорити про те, що буде спад, я не можу, але можливий варіант такий, що настанням тепла можуть бути і зменшення кількості захворювань, тому що зменшиться рівень захворюваності на грип і ГРВІ. Тому прогноз такий, що зменшиться. Ви щойно говорили про грип і ГРВІ. А як відрізнити грип від коронавірусу? Ну, от в побуті от простим людям, не лікарям. Сам
саме основне, якщо в людини з'являється сухий кашель, висока температура, яка важко збивається анальгетиками, задишка, втрата нюху та смаку, оце є основні критерії захворювання. Як наразі тестують людей з підозрою на ковід? Скільки ПЛР-досліджень провели і чи роблять наразі імуноферментні аналізи? Станом на сьогодні вірусологічна лабораторія Державної установи Черкаський обласний лабораторний центр методом ПЛР обстежено 123 072 жителі, що становить 10,3% від загальної кількості населення. В середньому 1100-1200 тестувань на добу. Методом ІФА ми протестували 9640 жителів, що становить майже 1% від загальної кількості населення. Ну, в середньому тестуємо 200-300 тестувань на добу. Тобто я хочу відмітити, що у нас високий рівень тестувань на сьогодні і становить 101,7 тестувань на 100 тисяч населення протягом останніх 7 днів. Пані Людмила, а чи збільшиться кількість тестувань саме в тих містах, які перебувають в червоній зоні? Це Канів, Сміла, Ватутіне, Золотоноша? Все буде залежати від рівня захворюваності і від того, яка кількість людей буде звертатися з ознаками захворювання за медичною допомогою. Який рівень захворюваності має бути, аби вся Черкащина потрапила до червоної зони? Які це цифри, чи скільки це має бути захворювань на тисячу людей? Ну, ця справа в тому, що в нас є базовий рівень. На сьогодні цей базовий рівень по області перевищує у 5 разів, тобто 210,2 нових випадків на 100 тисяч населення. Базовий рівень, нагадаю, що це 40 нових випадків на 100 тисяч населення. Тому для того, щоб потрапити до червоної зони, необхідно, щоб на протязі певного проміжку часу було не менше як 40 нових випадків на 100 тисяч населення. Пані Людмило, ви називали нам ті карантинні обмеження і правила, які діють в червоній зоні. Нагадайте, будь ласка, помаранчева зона. Власне, більшість Черкащини наразі в помаранчевій карантинній зоні. Що заборонено? А ця Черкащина наразі, ну, крім червоної зони, яких я назвала раніше, всі відносяться наразі до помаранчевої зони. Заборони, які діють на цей час, це заборона діяльності закладів розміщення, такі як хостели, турбази тощо, але окрім готелів. Заборона діяльності розважальних закладів, ресторанів, які функціонують у нічний час. Заборона планових госпіталізацій у лікарнях, заборона роботи спортивних залів, фітнес-центрів та закладів культури. А також обмеження для масових заходів – це одна людина на 20 метрів квадратних та не більше 100 осіб. Пані Людмила, і на останок нашого спілкування нагадайте, будь ласка, глядачам основні правила, які слід дотримуватися в усіх карантинних зонах, незалежно червона вона чи помаранчева. Постійно і ще раз вкотре звертаюся до всіх жителів як міста, так і області в цілому. Не відвідуйте місця загального скупчення людей. Якщо транспорт перевантажений, максимально намагайтеся не користуватися цим транспортом. Ну і бережіть себе, своїх рідних, мийте руки, обробляйте антисептиком, носіть маски в громадських місцях. Пані Людмила, дякую. На останок останній. Скільки триватиме це оце обмеження? Я маю на увазі, це розподіл, де червона зона, де помаранчева. Коли будуть переглядати? Коли наступні показники, скажімо, наступний зріз? Це буде залежати від рішення і від рівня захворюваності, як прийме рішення Державна комісія з питань та ДНС. Пані Людмила, на 2 тижні, якщо буде негайна потреба приводу перегляду цього, буде переглянуто через тиждень. Пані Людмила, дякую. Дякую за відповіді та роз'яснення. За кілька хвилин в нашій студії ми будемо говорити про те, чому саме Черкаський пологий будинок номер 2 обрали для тимчасового госпіталю та як захистять від інфекції на ковід породіль та вагітних. Далі в етері Суспільного про інші події Черкащини вам розповість Станіслав Шемет. Стасе? Саме про цю новину і розповім. Стаціонар на 150 ліжок для хворих на коронавірус облаштують у 2-му пологому будинку Черкас. Сьогодні про це на зборах колективу повідомив головний лікар установи Володимир Зеленько. Нагадаю, таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій 30 жовтня. Як відреагували медики та що чекає на заклад, з'ясовувала Наталя Стернець. Подачі кисню у нас немає, всі точки зрізані, залишилася тільки трубка, яка підводиться до кабінетів і травить, і в кожній палаті вона зрізана і прибрана.
Акушерка Ольга Бойко показує відділення патології. Каже, тут працює 20 років. Чому на базі їхнього закладу вирішили створити госпіталь для хворих на коронавірус, не розуміє. У цьому відділенні другий тиждень лежить на збереження жителька Городища Тетяна Іщук. Каже, занепокоїлася, коли дізналася про створення у пологовому ковідного центру. Забрати таке у майбутніх мам – це взагалі неправильно. Акушер-гінеколог Лариса Свириденко пояснює своє ставлення до такого рішення. Як можна так відкривати ковідний центр в густонаселеному районі, де поряд дитяча міська лікарня, за 20 метрів дитяча обласна лікарня, тобто підвищується рівень інфікування пацієнтів цієї лікарні. Крім того, з закриттям пологового будинку одного вся база переходить на другу, і це підвищує інфікування вагітних жінок. Крім того, скупчення медичного персоналу теж підвищує ризик нашого інфікування. Тому колектив, звичайно, збентежений таким рішенням. Створення ковідного центру загрожує існуванню пологового будинку в подальшому, говорить лікарка жіночої консультації Лариса В'язовська. Нашу лікарню не робили ні базовою НСЗУ, нічого, але ж тут під пандемією вони вирішують питання зробити тут лікарню під ковід. Це дуже прекрасне рішення нас знищити. За словами директора пологового будинку Володимира Зеленька, персоналу буде запропоновано залишитися працювати у ковідному центрі або перейти на роботу у пологовий на вулиці Чехова. Це набагато облегчить ситуацію, чого і для ковідного госпіталю облегчить ситуацію, і для тих людей, які матимуть роботу тут, незалежно, якщо з весни ну, тут в дерматологічну клініку відкриють. І то кухня буде працювати, кислородка буде працювати, ліфтове господарство буде працювати, уборщиці будуть працювати. Якщо думку колективу другого пологового не врахують, персонал вийде на протест, говорить медична сестра Лариса Сагун. Якщо це рішення приймуть, ми перекриваємо 30 років перемоги. Таке наше рішення, бо не бачимо другого рішення. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Телефоном директор міського департаменту охорони здоров'я Всеволод Кульчиковський повідомив, під потреби інфекційної лікарні приміщення пологового номер 2 буде передано лише на 3 місяці. Закривати заклад у подальшому ніхто не планує. Зараз відбувається експертиза кисневої системи, експертиза енергетичної системи, епідеміологічне обстеження для визначення порядку включення приміщень в цей тимчасовий інфекційний стаціонар. Це ж не зразу, якби буде відкрита велика кількість ліжок, а поступово, поетапно. І цю кількість ліжок потрібно забезпечити киснем і потрібно створити умови для роботи кисневих концентраторів, щоб не вибивало електрику. Крім того, треба укомплектувати бригади, тому що без лікарів, без медсестер, без молодшого медичного персоналу, якби ліжка не працюють. Треба люди, щоб працювали біля хворих. І докладніше про цю ситуацію з гостем студії поговорить Максим Дубінський. Зі мною в студії заступник міського голови Черкас Ігор Волошин. Пане Ігоре, вітаю вас в етері. Доброго вечора. Щойно подивилися в сюжеті, колектив пологового виступив проти розміщення інфекційного стаціонару саме в цьому приміщенні. Це остаточне рішення, яке прийняла комісія, чи можливі якісь його перегляди або інші варіанти? Ну, дивіться, справді є рішення місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайної ситуації. Ми знаємо, що в склад комісії входять, немає випадкових людей. Там є спеціалісти з різних галузей життєдіяльності міста. І більше того, рішення комісії при надзвичайних станах чи надзвичайних ситуаціях несе обов'язкове до виконання. У нас немає такого стану, тому такий проєкт протоколу, який був проголосований одностайно всіма членами комісії, він також має виконуватися. Значить. В складі комісії також є і епідеміологи, і представники Держпродспоживслужби, і керівники департаментів різних галузей міста. Тобто це є фахова комісія. Першу тезу потрібно зрозуміти. Наступна теза, я хочу заспокоїти всіх працівників другого центру пологового нашого будинку, а також всіх пацієнтів. Ті пацієнти, які сьогодні там обслуговуються, вони будуть до кінця обслуговані, до тих до родів, до того, як має бути обслуговані.
І нових пацієнтів в планах вже буде приймати перша база, тобто пологовий будинок, так званий на вулиці Чехова. Але я хочу сказати, що це не сьогодні вже це буде відбуватися, не сьогодні вже буде перехід. Як правильно сказав в коментарі директор департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Всеволод Кульчуковський, що зараз відбувається перевірка енергетичної системи, кисневої системи. Приїдуть відповідні спеціалісти, зокрема, із міста Києва, для того, щоб пересвідчитися, що дійсно, що ця база може надавати таку функцію. Пане Ігорю, чому саме це приміщення обрало? Чому саме другий пологовий будинок? Для я поясню, це не випадково обрано саме це приміщення. Ми знаємо, що у нас інфекційна лікарня вже повністю під зав'язку. Більше того, ті інфекційні хворі, які в нас не під ковід, ми перевели в другу лікарню нашого міста. Тобто друга лікарня взяла на себе певний, скажімо так, взяла на себе навантаження саме інфекційних хворих, але не ковідних. Зараз в інфекційній лікарні ми також збільшуємо кількість ліжок із 47 до 75. Тобто ми працюємо в цьому напрямку саме по інфекційній лікарні, профільній так званій лікарні. Так? Також ми знаємо, що перша лікарня, певні відділення також перепрофільовані під ковід, перша міська лікарня, і теж там кількість ліжок буде збільшуватися. Далі ми будемо розглядати питання про створення ліжок і в третій міській лікарні, відомій. Але ж ми не забуваємо, що в цих лікарнях, про які я назвав, що є інші патології, де мусять люди лікуватися. Дай Боже, щоб люди більше нічим не хворіли, а легкій формі перенесли грип і ковід. Це таке от побажання, як то кажуть. Але, на жаль, люди хворіють іншими хворобами, і ми мусимо думати і лікувати, врятувати навіть життя з іншими патологіями. Тому, власне, виникло питання, де ж розташувати хворих, якщо в разі збільшується кількість хворих пацієнтів, хворих людей, хворих черкасців. Ми подивилися, що краща розв'язка, ізольовані корпуси, розводка на 54 точки кисню. Всі ці фактори говорять про те, що найкраще розташувати таку тимчасовий інфекційний стаціонар саме на базі другого пологового будинку. На 150 ліжок це передбачено. Там будуть надходити до цього, коли він вже буде в майбутньому центр відкритий, тимчасовий стаціонар, лише черкасці чи мешканці області також? Значить, за статистикою, черкаські міські лікарні, це інфекційна лікарня, це перша лікарня, приймають всіх пацієнтів, які приводять швидка допомога. Тому що у нас єдиний медичний простір в Україні. І якщо швидка допомога привезли саме сюди, то ми будемо приймати, сподіваюся, не будемо приймати, але буде передбачений для пацієнтів всієї області. Ми почули в сюжеті і говорили, що наразі йде перевірка систем кисневої і інше. Коли в планах розпочне працювати тимчасова штепель? Ну, ми поставили завдання, щоб протягом тижня було перевірено енергетичну систему, кисневу систему, і тоді будемо розуміти, наскільки саме приміщення готове для прийняття хворих. Ще навіть більш важливішим питанням залишається питання створення медичних бригад, тому що, як казали давні греки, поліс – це не стіни, а люди. Тобто повинні саме медичні працівники, це першочергове завдання, хто буде обслуговувати можливих майбутніх хворих, саме медичні бригади. Як правильно сказано було в сюжеті, що запропоновано навіть з числа працівників пологового будинку другої бази також долучатися до цих бригад. Більше того, я хочу сказати, що, як передбачене, ви знаєте, краще фінансування, тобто заробітна плата збільшена для працівників з ковідом. І сьогодні ми також розглядали це питання на ранковій нараді у міського голови, що ми також плануємо зібрати найближчим часом сесію Черкаської міської ради, щоб спрямувати ще більше фінансування саме на гарантії, на зарплати медичних працівників, які працюють в таких складних умовах, саме з ковідними пацієнтами. Наскільки я зрозумів сюжету, пріоритетом є ті працівники, які наразі працюють в другому пологовому. Втім, будуть запрошені інші. Тобто, хто буде працювати в цьому тимчасовому шпиталі? Медики? Ми пропонуємо медикам, які працюють, тому що, як правильно пояснили керівник медичної галузі, що зараз відбулися певні зміни на рівні держави і дозволяється всім медичним працівникам працювати, обслуговувати і рятувати життя саме з хворобою COVID-19. Якщо раніше це були виключно інфекціоністи, там і інші деякі спеціальності, то тепер дозволяється всім медичним працівникам. Більше того, всі технічні працівники теж будуть забезпечені, які працюють в пологовому, другому пологовому будинку, які матимуть бажання далі залишити працювати, вони будуть забезпечені всіма засобами захисту, тобто ніхто не буде, кажуть, кинути на призволяще. Але ніхто не буде ні скорочений,
Це перша, це теж головна теза, яка, мабуть, турбує всіх медпрацівників. Ніхто не буде скорочений, всі залишаться при роботі. Тимчасово пропонується, якщо врешті-решт ми остаточно приймемо рішення, ухвалимо рішення, що ця база запрацює. Сподіваюся, що не буде потреби. Це я про що говорю. Дай Боже, що не було потреби, все залишилося як є. Але вибачте, така ситуація ми бачимо по всьому світу, особливо на території України в західній її частині. Ми бачимо, що потреба зростає. Сподіваюся, що у нас не буде потреби. Ми обмежуємося тими лікарнями, які сьогодні вже ліжками відкриті. Але ті ліжка, які ми маємо сьогодні, там поки що є вільні місця. Сьогодні є, завтра немає. Це надзвичайно вплинна ситуація, статистика. Ми маємо бути готовими, на жаль, до найважчих. Пане Ігорю, поясніть, мова йде лише про пологове, там, де породілля, чи про жіночу консультацію, денний стаціонар, в цьому приміщенні там також є жіночу і лабораторія? Жіночу консультацію ми плануємо залишати, щоб вона працювала повноцінно, як і працює. Mm. Не вплине абсолютно, я хочу заспокоїти, теж це питання вивчалося, продовжує вивчатися, це ставить питання номер один, щоб можливі хворі з коронавірусом не могли заразити тих породіль, тих жінок, які прийдуть на консультацію. Таких проблем не буде, абсолютно консультація буде, там все окремі входи абсолютно, і відбувається певна перегородка, тобто не буде цієї міграції пацієнтів. Що, як убезпечити вагітних жінок, які прийдуть на консультацію? Ми зробимо все, що ці будуть вагітні жінки убезпечені. То вони будуть окремо, абсолютно. І якщо буде шпиталь, це буде окремий корпус з окремим входом. Абсолютно правильно. Так. Вони не контактуватимуть. Ні, в ніякому разі. Наскільки ліжок планується тимчасово шпиталь? Заплановано на 150 ліжок. Але ж казав начальник департаменту, це буде поступово. Поясніть, як це? Ну, поступово ми спочатку, те, що я казав раніше, якщо ми зараз збільшимо кількість ліжок вже в існуючих лікарнях, які де лікуються хворі на COVID-19, то будемо дивитися, можливо, спочатку відкриємо 30 ліжок, і якщо їх вистачить, то далі ми не будемо розширювати базу. Але максимально ми порахували, що лікарня може прийняти 150 ліжок. На який термін? На який термін пологовий будинок може стати тимчасовим шпиталем? Тимчасовим інфекційним стаціонаром, значить, другий пологовий будинок може стати терміном на 3 місяці. Так, власне, таке є рішення комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Чи будуть там проведені якісь спеціальні реконструкції, поліпшення, матеріально-технічна база, чи будуть там ремонти? Чи там приміщення? Повноцінні ремонти, на жаль, ми провести не зможемо, тому що ми повинні в такому оперативному режимі працювати. Але головним, те, що необхідно для лікування і рятування життя людей, буде забезпечені. Хто за це платитиме, хто виділяє на це гроші? На забезпечення, я маю на увазі, якісь прилади і, знову ж таки, відновлення кисневої системи. Ми почали у сюжеті, що вона не працює. Так, киснева система не працює. Є кошти відповідні з місцевого бюджету і є кошти, які надійшли згідно державної субвенції. Тобто кошти на це є. Теж заспокоює пацієнтів. Ми почули від колективу, що вони переживають, що це знищення пологової. Угу. Вони потім нікуди не повернуться. Що буде з тими людьми, які зараз працюють і не захочуть працювати в тимчасовому? Я розумію. Значить, це питання абсолютно не нове. Я розумію, що є вже були певні причини, певні подразники. І, скажімо, в колектив вже неодноразово приходили і говорили, що їх час закрити чи час об'єднати два пологових. Власне, це є одна юридична адреса. Це один з пологових будинок, просто дві бази. Колись це було два окремих. І я розумію, що навіть певні політичні партії, певні політичні лідери намагалися колектив спантеличити, сказати, що їх закриють, але ось уже скільки часу там наша команда працює, колектив фінансується, і більше того, ми маємо за ціль, за мету в наступному фінансовому році напоки сформувати серйозну суму на реконструкцію і ремонтні роботи в обох пологових будинках. Але коли попередні рази вже працівники другого пологового будинку, першого будинку зверталися до депутатського корпусу, тому що ходили такі чутки. Це правда. Тобто це не перше вони стурбовані, не перше вони переживають за свою долю, і це нормально. Ми знаємо, що там є висококваліфіковані працівники, і більше того, кожне робоче місце буде збережене. Якщо лікарі і молодший медичний персонал не матимуть бажання працювати в ковідних бригадах, про те, що було сказано, їм знайдеться місце, і вони будуть
забезпечення роботи, але тепер вже в стінах першого пологового будинку, те, що на вулиці Чехова. Чи вистачить потужності першого пологового на вулиці Чехова? Я маю на увазі кількість породіль з двох закладів в один. Ну, я вам скажу таку статистику, ви зрозумієте, що дійсно вистачить. У нас от за 9 місяців на вулиці Чехова на першій базі народжуваність склала 547 діток народилося, на вулиці Олени Теліги так 494 народжень, це за 9 місяців. Тобто, якщо порахувати середню кількість народжень в день, вона складає менше 4 діток в день. Тобто, зрозуміло, що Чехова абсолютно спокійно може прийняти кількість охочих, і дай Боже, щоб ця кількість народжування збільшувалася. Ми готові будувати хоч 3 пологові будинки, аби дійсно, скажімо, наша демографічна ситуація йшла в кращому напрямку. Пане Ігорю, а хто буде керувати тимчасовим інфекційним стаціонаром? Кому вони підпорядковуються? Да, згідно рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, буде передано в оперативне управління саме інфекційної лікарні, адже це є профільний заклад, і там є фаховий спеціаліст, фаховий керівник, менеджер, яка довела свою роботу під час першої хвилі, так званої весною, і зараз абсолютно справляється. Тому тимчасово саме заклад буде переданий, скажімо, це приміщення до інфекційної лікарні міста Черкаси. А чи готові до такого сценарію, якщо і цього тимчасового шпиталю не вистачить, які ще медичні заклади Черкас, можливо, обласна лікарня, готові прийняти хворих і бути перепрофілюваними? Ми знаємо, що обласна лікарня також приймає хворих на COVID-19, там створені також належні умови. Справді, ми розглядали це питання, що у разі збільшення кількості захворювань, про інші приміщення, ми будемо звертатися, по-перше, до обласної державної адміністрації, до обласної ради, про те, щоб заклади, які розташовані в місті Черкаси або біля міста Черкаси, є певні і госпіталі, і санаторії, і інші напрямки, щоб також дали можливість створити належні умови для можливих захворювань. Ну, я не буду розказувати про всі хвилі, тому що є, звісно, план відповідного реагування і збільшення кількості ліжкомісць. Це можливе залучення там, і шкіл, і спортивних закладів, але це надзвичайно широке. Я сподіваюся, що ми навіть не закриємо можливість цих 150 місць, про які я казав в пологовому будинку. Пане Ігорю, які ваші будуть дії? В сюжеті ми бачили, що колектив готовий до акцій протесту прикривати дороги. Які будуть дії міської влади, якщо будуть акції протесту від колективу? Я сподіваюся, що сьогодні ті емоції, які з'явилися на спільній зустрічі колективу і директора департаменту охорони здоров'я і головного лікаря пологового будинку, вони заспокоюються, колектив. Я готовий прийняти представників колективу, готовий прийняти в себе на прийомі працівників пологового будинку. Та більше того, я планую в пологовому будинку побувати завтра-післязавтра, перевірити, як ведуться роботи саме в частині кисневої системи, енергетичної системи. Я готовий поспілкуватися і гарантувати, що люди залишаться з роботою, але там вони ж визначаться, чи на базі цього пологового в бригадах ковідних, чи туди перейдуть. Ніхто не збирається продавати ці приміщення, хочу відразу також сказати, тому що такі чутки ходили раніше і зараз про них говорять. У нас немає ніяких там приватних інвесторів, абсолютно. Це питання не вноситься на сесію Черкаської міської ради. Більше того, ну, це ніхто не дасть зробити. Це здоровий глузд абсолютно має перемогти. Тому я хочу заспокоїти перш за все працівників пологового будинку і пацієнтів. Скільки наразі там працює людей? Про яку кількість персоналу можна говорити? І лікарі, і... Я зараз не готовий сказати. На жаль, я цю цифру не взяв. Я тоді, якщо треба, додатково повідомлю. Дякую. Пане Ігорю, дякую за роз'яснення та відповіді. Я передаю слово Станіславу Шемету, який розповість про те, які ще події привернули увагу журналістів Служби новин Суспільного. Станіславе. Лікарня досі без тепла. Навчаються, але не у школі через коронавірус. Чверть шкіл на Черкащині відправили на дистанційку. Любить сонце і воду, як переселенець із Криму вирощує на Черкащині інжир. І зимовий режим та раціон, чим зараз годують тварин у Черкаському зоопарку. Станіслав
117 нових інфікованих коронавірусом виявили на Черкащині за останню добу. Це на 31 особу менше, ніж було вчора. Загалом на COVID-19 захворіли 9422 людей, повідомила керівниця обласного лабораторного центру Людмила Кравченко. 8171 пацієнт одужав, 86 померло. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні за добу виявили 6754 нових хворих. Станом на 2 листопада в країні коронавірус лабораторно підтвердили у 402 194 людей, 7375 людей померло, 163 768 пацієнтів одужало. Смілянська міська лікарня без тепла, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора Микола Стогній. З його слів, середня температура в палатах 16 градусів серед пацієнтів і хворі на ковід. Як пояснив заступник міського голови Сміли Павло Іщенко, все через борги за газопостачання. Як вирішать ситуацію та коли увімкнуть опалення, з'ясовувала Тетяна Рева. Пацієнтка Смілянської міської лікарні у неврологічному відділенні 11-ту добу. Своє обличчя не показує, ім'я не називає. Говорить, гріються обігрівачем, його принесла сусідка по кімнаті. Діти спали, ну, ви ж самі бачите, роздіті, ніхто ж не буде спати. Ще поки терпімо. Виконувач обов'язків директора Смілянської міської лікарні Микола Стогні розповідає, нині в закладі 145 осіб, із них 50 – лежачі хворі. Чоловік пояснює, гріються обігрівачами, а пацієнтів переводять у тепліші палати. Ми стараємося їх туди переводити з тих палат, де дуже низька температура. В середньому температура по відділенням десь на сьогоднішній день складає 16-17, з тенденцією до зниження. Тепло до лікарні не надходить через борги закладу перед теплопостачальником «Сміла Комунтеплоенерго», пояснює заступник міського голови Сміли Павло Іщенко. Додає, сьогодні на виконкомі ухвалили рішення погасити цю заборгованість. В розмірі 622 тисячі, які визнані судом, ми сьогодні на виконкомі Смілянської міської ради прийняли рішення щодо фінансування цієї заборгованості про плати надання допомоги для того, щоб заплатити цю суму боргу. Окрім цього, залишився 51 мільйон гривень загального боргу Сміли перед Черкасигазом, каже Павло Іщенко. І додає, таких грошей у міському бюджеті немає, тож сподівається на реструктуризацію заборгованості, тобто відтермінування його на кілька років. Свої пропозиції Черкасигазу нададуть завтра під час спільної зустрічі. У нас є попередні домовленості щодо зустрічі з керівництвом ПАТ «Черкасигаз» та домовленості на подальші дії щодо підключення всього міста. Голова правління «Черкасигазу» Сергій Буян ситуацію коментує телефоном. Якщо вони знову запропонують договір реструктуризації на 10 років, то ви чудово розумієте, що це ставить нашу організацію в дуже важке фінансове положення, тому що сума заборгованості в 50 мільйонів, вона просто непосильна. Ми не займаємося видачею кредитів, ми не можемо одну компанію фінансувати протягом там значної кількості якогось часу. Якщо у них є конкретні пропозиції, ми будемо раді їх розглянути. Заступник директора Сміла Комунтеплоенерго Станіслав Голубець додає, котельні міста готові до початку опалювального сезону, залишилося отримати газ. Тільки буде відновлене газопостачання, ми зразу будемо запускати. Ні секунди, як то кажуть, не буде затримки. Обладнання все готове, заповнена система водою, тобто нам тільки подача газу, і ми готові до розпалювання. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина. Після канікул в онлайн. Від сьогодні чверть шкіл Черкащина, це 136 закладів, працюють дистанційно. На таку форму роботи перейшли згідно із рекомендацією Регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки, розповіла Суспільному заступниця начальниці обласного управління освіти Оксана Сімушина. Говорить, це рішення вимушене. Усе, щоб уникнути поширення коронавірусу серед школярів і вчителів. Чи до вподоби таке навчання Свидівоцькій школі та коли там збираються повернутися за парти? Про це у сюжеті Ольги Горжій. Клас Людмили Осадчої сьогодні порожній. Звичайні уроки, каже, проводити не буде. Натомість запише відео. Ось ми повторювали периметр. Я це все зробила, приготовила. А потім включаю програму, яка дозволяє мені записувати відео.
І так, говорить вчителька, готується до кожного заняття. Для уроку математики створила ось таку презентацію. Вартість, ми вже це слово знайомі, це сума, наприклад, цін. Спочатку конспект, потім презентація, потім запис відео, тоді завантажити відео. Потім лише скопіюю посилання і скидаю у Viber. Це займає удвічі більше часу, додає вчителька, але тільки так може чомусь навчити в нинішніх умовах. Така форма дозволяє, наприклад, у вихідні батькам ще раз пройти цей урок. І, звісно, що є консультації по телефону. Такі уроки ефективні, розповідає мама одного з учнів, пані Людмила Олена Назаренко. Хоча у березні, каже, на старті карантину дистанційне навчання здавалось неможливим. Він зараз сам бере свій телефон, слухає відеоуроки, виконує завдання по цим відеоурокам. І дуже рідко він до мене звертається, коли йому потрібна якась допомога. Там дуже грамотно все продумано. У який спосіб проводити уроки вчителі Свидівоцької школи обирають на свій розсуд, розповідає директор закладу Євгеній Нелін. Зараз ми проводимо навчання в онлайн-режимі. Тільки термін проведення уроку, ну, він обмежений рекомендаціями, ну, таки, не більше 20 хвилин. Сам директор навчає дітей у Вайбері. Ви, я бачу, знову всі практично на зв'язку. Навчатися онлайн не складно, говорить школяр Богдан Біляєв, але, каже, хоче до школи. Можна бачити своїх друзів і з ними спілкуватись. Так і легше з вчителями бачитись в школі. Так легше, думаю, навчатись. Заживе спілкування і тато Богдана, але, говорить, розуміє, зараз на першому місці здоров'я дітей. Як вимушена міра, дистанційне навчання – це непогано, але ненадовго. Вчителі виходять на зв'язок, діти займаються, ми дивимося по своєму сину, що це дає свої результати. Повернутися за парти, як розповідає вчителька початкових класів Людмила Осадча, учні мають за тиждень. Тут їх чекають з нетерпінням, адже не всі мають смартфони для освіти онлайн, а педагоги – можливість об'єктивно оцінити знання. Одне діло, коли дитина вдома і постійно там допомагають дорослі, а інша справа, коли вона самостійно сидить у класі, виконує це завдання. Ольга Гуржі, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина. Кримський інжир у селі Лип'янка вирощує переселенець Асан Саріджанов. Каже, спочатку перевіряв, чи приживуться саджанці у центральних широтах, а зараз має інжирний сад. Як доглядає за деревами та що планує, дізнавалася Тетяна Зозуля. Тільки вже зріли. Перше дерево інжиру на подвір'ї Асана Саліджанова з'явилося 3 роки тому. Так розповідає, хотів створити домашній затишок, як це було в Криму, де жив до окупації. Здесь на новому місці в Черкасах. Тут, на новому місці, в Черкаській області, якось створюємо собі умови домашні, по можливості. І вирішили спробувати посадити інжир, гранат, тому що тут схожий клімат. Температура повітря, в принципі, достатньо висока. Далі, розповідає, було 2 роки спроб і помилок, потім перші плоди. Я посадив, хотів від вітру захистити. Було, посадив, хотів від вітру захистити, але в той же час не врахував, що сонця не вистачає. Півдня дерево під сонцем, а півдня в тіні, і через це плоди не дозрівають. Зараз нові саджанці вже висаджуємо на сонячній стороні. А ще інжир любить воду, тому, каже Асан, треба стежити, щоб не пересушити ґрунт. Просто водою поливаюся. Просто водою поливає, але з часом думаю трохи удобрювати, тому що земля виснажується, а рослині потрібно щось вживати, якісь мікроелементи, азот, фосфор, калій, все, що потрібно рослині. Також слід правильно доглядати за рослиною взимку, розповідає садівник. На зиму укрити, тому що воно виростає дерево. На зиму треба укрити, тому що він виростає як дерево, вдвічі вище мене на зріст. Його потрібно правильно саджати. Саджати під нахилом, на зиму пригинати. Відкривати потрібно, коли буде спека, щоб не було заморозків. Не потрібно поспішати робити це ранньої весни. Вирощує чоловік жовтий інжир. Каже, це його улюблений.
Мені цей сорт дуже подобається. Мені цей сорт дуже подобається за смаком і у вирощуванні. Синій сорт у нас теж ріс. Він теж смачний, може бути і на продаж. Дозріває раніше трохи. Але для мене це не бізнес. Саджав для себе, для душі. На перспективу Асан Саліджанов будує теплиці, та поки інжир у них не саджав. Одне дерево може посаджу на пробу. Можливо, одне дерево посаджу на пробу. Якщо буде добре, то, можливо, будемо розвивати цей напрям. Коли інжир дозріє, додає чоловік, з нього готують варення. У планах розширити сад і, якщо буде попит, вирощувати на продаж. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Хліб із повидлом, гарбузова каша та зменшення кількості фруктів. Черкаський зоопарк від сьогодні перейшов на осінньо-зимовий режим роботи. Про це Суспільному розповів директор закладу Євген Ван. За його словами, ведмедям та плазунам змінили харчування, а в тераріумах – режим температури. Як реагують тварини на зміну світлового дня та чи зменшилася кількість відвідувачів, розкаже Ірина Філенко. Ця пітони тигрові, ми можемо сказати, що вони впадають в спячку тим, що вони стають менш активними, менше харчуються і знаходяться в холодному углу свого тераріуму, в якому живуть. Це зоологиня відділу акватераріуму Людмила Мельниченко. Розповідає, у цьому приміщенні розміщені плазуни, які мешкають у пустелях і тропіках. Зоологиня додає, у зимовий період, коли температура понижена на вулиці, ящерки, змії та черепахи стають гірше харчуватися. Тому що вони дуже чутливі до температури. Якщо температура знижується, тому тварина стає менш активною і менше харчується. Наприклад, черепахи сухопутні, то в них температура знижується хоча б на 2-3 градуси, вони стають гірше харчуватися. Цим потрібно слідкувати і штучно створювати піднімання температури, щоб тварина харчувалася добре. Черкасець Олександр Назарець до зоопарку прийшов із донькою Кароліною. Каже, тут бувають щотижня. Стараємося далі для дитини, щоб вона пізнавала світ, щоб вона бачила, як живуть тварини, що роблять. Різні тварини нам подобаються, дуже красиві. Ну, тут дуже з тим, коли я був в дитинстві, преобразувався набагато парк. Дуже красиво і приємно сюди приходити. А це ведмеді Бурмак та Гута. За словами завідувачки відділу савців Лідії Осачі, щоб тварини перезимували, їхній раціон збагачують кашами, зерном та м'ясом. Ми готуємо для них вечерю. Це може бути риба із хлібом, з повидлом, плюс фрукти, овочі. На даний момент у нас, наприклад, кабачки, помідори, перець, трошки ще огірків, і гарбузи. Лідія Осадча каже, ведмеді зараз стали менше їсти та менше рухатися, бо готуються залягти у сплячку. Вони погано виходять із барлоги, намагаються трішки подовше поспати, скажімо так. Да, вже, можна сказати, починається таке часткове залежування, так як і в природі. Тобто погода змінилася, вже день став коротший, і вони все це відчувають, оці зміни в природі. І тому можна сказати, що десь ще з місяць вони так трошки повередують і вже заляжуть в сон. З листопада зоопарк переходить на зимовий режим роботи та скорочує години прийому для відвідувачів, розповідає директор Черкаського зоопарку Євгеній Іван. Додає, що і кількість гостей змінилася. Сезонне підприємство, тому в нас влітку багато людей, тому що тепло, люди гуляють, дуже багато часу проводять на повітрі, а взимку холодно або восени зараз не дуже комфортна температура, тому людей мало. Ірина Філенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. І наразі у нас це вся інформація. Переглядайте підсумковий випуск новин о 20:40. Я дякую за увагу. Дякую, Станіславе. На цьому я з вами прощаюся. Нашу програму завершує прогноз погоди, із якого дізнаємось, яким буде на Черкащині вівторок, 3 листопада. В етері Суспільного була інформаційно-аналітична програма. Сьогодні головне. Ну, все добре. До побачення. За прогнозом черкаських синоптиків, 3 листопада температура повітря по області вночі від 1 до 6, в день від 6 до 11 градусів тепла. У Черкасах вночі від 4 до 6, в день від 8 до 10 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск в межах норми продовжить повільно зростати. Відносна вологість повітря залишиться високою.